це є населений пункт. А Буковель – це просто курорт. І от цей курорт, він має площу більше 750 гектарів. І всі оці локації, тобто ці такі цікаві місця, де можна розважатися, відпочивати, вони розташовані в різних місцях Буковелю. І звісно, що за цей час, що ми там є, ну як пішком можна обійти 750 гектарів, та й всюди побувати, і це ж треба ще і покататися там, провести час на тих всіх локаціях. Звичайно, що ні. На 2 дні треба їхати, от тоді, можливо, можна встигнути. Але так як у нас сьогодні ознайомлювальна така поїздка до Буковелю, то я попробую вам розповісти 99%, які приїжджають в Буковель, вони хочуть кататись на канатно-крісельному витягу. Канатно-крісельний витяг – це один єдиний. В Буковелі призначений якраз саме для цього. В Буковелі взагалі-то є 19 крісельних витягів, але вони в різних місцях, на різні напрямки, на різні гори підіймаються. І 18 з цих 19 вони працюють для лижників. Туди, на той лижний витяг вас не пустять, а один з цих 19, номер 2, його така назва або маркування, він якраз для таких, як ми. Він двохкрісельний, тобто по двоє. Але малесеньку дитинку не кладіть одну в крісло, щоб вона собі їхала. Хоча там в кріслі є запобіжна планка, щоб ніхто не випав, але все рівно з маленькою дитинкою дорослий мусить сидіти. Коломия, невеличкі, 70 тисяч мешканців проживає там, але це як культурний центр. У нас є і адміністративний центр Івано-Франківський, є промисловий центр Калуш, а є і культурний центр Івано-Франківської області Коломия. Так ось 1991 рік. Якраз Україна відновлює свою незалежність. Так? Проголошується все. Україна хоче бути незалежною країною, розвиватися, все. Своя мова, своя культура, своя територія. Законне прагнення будь-якої нації – мати свою власну державу. І якраз брати Шевченки з Коломиї закінчують електротехнічний технікум. Молоді, гарні хлопці, амбітні такі, знаєте, цілеспрямовані. Але ж, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, бо ви дуже всі молоді, Радянський Союз, підприємства, які працювали в Радянському Союзі, планова економіка, чи треба тої продукції, чи не треба, головне план виконати, а там вже далі якось розбиралися. А тут почалося вже підприємства, закриваються, виявляється, тої продукції вже не дуже то й треба комусь, де виготовляють. Зарплати починають не виплачувати на підприємствах, скорочуються, де хтось перебудувався, хтось ні. І оці молоді наші брати, куди? Що, йти на підприємство, щоб зарплату там не платили і просто так робити за дякую? Не цікаво так, звичайно. То вирішили вони, напевно, бізнесом трошки займатися. А тут, дивіться, ось арочка, оця, і звідси починається Буковель. Бо зліва багаторівнева стоянка, з правої сторони. Ось де, бачите, автобус оцей жовтий такий, стоїть автобус справа. Оце той автобус, що по Буковелю їде. Звідси він починає маршрут свій. Через 15 хвилин він поїде звідси. Він заїжджає туди, так? Він доїжджає туди аж до колеса огляду, але він не їде по прямій, він зігзагами такими, знаєте, він їде ще до Радісона готелю, туди в сторону від'їжджає. Готелі збирає. Він їде по асфальтовій дорозі, але він повільно, якщо затор, він в заторі буде стояти. Потихеньку давайте збирайте ті речі, які ви хочете взяти з собою, бо коли Віталік зупиниться, ми не можемо довго стояти. Брати Шевченки, Анатолій Попадюк звернулися до селищної ради, оцього села Поляниця, через яке ми їхали, що продайте нам 50 гектарів землі, ми будемо пробувати будувати готель. Все, нас вже висадили в Буковелі. Йдемо на локації, кожний на свої, у кожного свої задачі. Все, ми в Буковелі.
І подивись, Коля, уже ліхтарі засвітили. А у нас тут всього-навсього 2 години буде в Буковелі. Година. Година? Так. Ну, година, ладно. Дивіться, друзі, підйомничок. Ми, звичайно, не збираємося на нього. У нас інша з Колею програма. Он готель Ганс, там у нас посадка. Тбілісі, грузинська гостинність, будь ласка, вам в Буковелі. Ось, друзі, підйомник. У нас інша програма, тому ми на підйомничок не йдемо. Так, а ми підемо туди, там я бачу центральна ялинка Буковелю. Друзі, ми в Буковелі. І у нас всього-навсього година і 20 хвилин. Година 20 хвилин. Що встигнемо, те встигнемо. У нас з Колею своя програма. От вам екскурсія галопом по Європам називається. Куди ми зараз направляємось? Туди? Зараз підемо туди. Туди до ялинки, Так, на центральну ялинку підемо. Пішли. А от вам атмосфери Буковелю додаю в стрічку. Дивіться, яка краса! Сніг! Якась. Білий сніг! Диви, який шар снігу. А он там і банька. Друзі, я так зараз покручусь, покажу вам місцину. Значить, спочатку, як заїжджаєте в Буковель, тут такий сувенірний ринок, я так розумію. Я вам познімаю дуже цікаві штучки. А он п'яна вишня і ресторан Нумо. Нумо їсти. Бачите, тут є озеро. Я не знаю, це озеро молодості чи яке воно озеро, але воно тут є. Взагалі-то, друзі, локацій в Буковелі дуже багато. Ми все, звичайно, не подивимось, тому що у нас мало часу. Ну, ми з Колею вирішили брати екскурсію, друзі. В цьому і плюс, в цьому і мінус. От. Але подивіться, яка краса. Неповторна атмосфера. І кожен тут займається своїм ділом. Хто гуляє, хто на санчатах катається, хто на лижах. Хто чим займається, друзі? Це ж не обов'язково, що ви гірськолижник маєте бути. Правда, Коля? Да. Кожен своїм ділом. А ми зараз зайдемо в крамнички. По секрету вам скажу. Он на ту гору. Він сказав 1127 метрів. І взагалі курорт має цікаву назву. Зараз розкажу. Друзі, і нам гід розказав дуже цікаву історію. Чому назва Буковель? Виявляється, що місцеве населення гуцули називали Буковель Буков'єль. Але через складну вимову вирішили полегшити назву. У Франції Куршавель, в Україні Буковель. Я дивлюсь ще ось ялинку, зараз покажу, а там ще ряди далі йдуть торгові. Дивимось на ялиночку. Вау! Красуля! Пішли до шопки. Подивіться, як гарно. Шопка. Буковельська шопка. Вау! Зараз детальніше вам хочу показати цю красу.
А там далі, друзі, а там далі відкривається територія величезна з сувенірними магазинами. Ох, як тут вайбово. А ось і ялиночка. Увесь зріст. Людей дуже багато. Дуже. Коля, тобі подобається в Буковелі? Дуже. А от бачу, якась атракція, треба підійти. Вау! І гойдалка, друзі. Над річкою. Зараз я погойдаюся тут. Такий кайф. Я гойдаюся в Буковелі на гойдалці. І скрізь пісні різдвяні лунають. Бо Христос народився, славімо Христа. А от річечка замерзла. А вдовж річечки он скільки хатинок сувенірних базарчиків. Спар. Це я вам в кругову показую, друзі. Вон яка краса. Ну що, Куршавель чи Буковель? Вибирайте. Нескінченні ряди. І вон дивись, потічок. Так. Да, атмосферно тут, дуже атмосферно. Морозець, пощипай нам щічки, дивись, Да. червоні пальці. Так от тягни перчаточки, Коля. Що ж, одягати, знімати, Ну одягати, так, знімати. ми ж знімаємо, друзі. І Неможливо так. це дуже-дуже ну. Коли знімаєш, так знаєте, руки постійно охолоджені, а зараз мороз. Тому зараз до зірок, друзі, підійдемо. Там зірки, я бачу, красивенні. Воно. Бачите? Ой, яка краса. Ох, як я це все люблю. Ну, там підйом на гору, бачите? Ой, тут стільки всього, друзі. Треба зайти хоч дещо познімати. Безкінечна вуличка торгівельна. Хто що, а я магніти. Ну, я не можу вам показати краще, тому що тут все в плівках. Воно відсвічує і нічого не видно. Так, Колю підгледіла, щось він мені шукає там. Ось така тарілка, дивись. Ану, Буковель, тарілка. бачиш? Що це було? Ми гуляємо по Буковелі і чуємо вибух сильний. Що це? Звук, як ракета летить. Невже вгатили по Буковелю? Вночі по Львову Орешником. Київ всю ніч, що страшне було. І тепер тут вибух. Боже, у мене аж мурашки по шкірі. А ось яка криза. А в яку ціну ця криза? 6. Ага. Краса. 6. Тут є селяночки такі невеличкі. Тут дуже дорого. Всі сувеніри, друзі, тут дорогі дуже. Вон косівська кераміка є. Ого! Так. Угу. Ось гарні. А, це ні. Я вам просто показую, так, знаєте. Знову летить щось. Чуєш звук? Да. Це літак? А що? І літають. Військові літають, да. Військові літають, я це знаю. Люди кажуть, що літак. Може, воєнний літак. Може і таке бути, друзі. Позаглядаємо з вами.
У мене залишилось дуже мало часу, тому я хоч щось вам познімаю. Отак, знаєте, фрагментарно. Ось для тюбінга, я так зрозуміла. Бачите, товар у всіх однаковий. Горішки, мед, карпатські чаї, вироби з бісеру, гердани, селянки. Іграшок дуже багато для дітей. Ну, я, чесно кажучи, здивована дуже цьому, тому що іграшки в кожному місці можна купити. Гарна каруселька, да? Так, а ще хочу подивитися тут. Що тут? Ви бачите, скільки людей? Оце ексклюзивчик. Я таки знайшла, що я шукала. Клас. Це мені подобається. Інше ні. Я такі надибала магніти, я ще таких не бачила. Кераміка, і воно зроблено автентично круто. І я їх беру. Друзі, я хочу купити собі гердан. Подивіться, яка краса. Я мріяла саме про такий, про великий. Тому що у мене менше за розміром, а це великий, і я хотіла такі теплі кольори. Хочу собі взяти подарунок від Буковелю. Купила гердани, дуже задоволена, друзі. І у нас часу вже нема. Повертаємося до автобуса. Ось що таке екскурсія, друзі. Але хоч, знаєте, наші ніжки побували в Буковелі. Все, ми подивилися. Центр з ялинкою. І на тому крапка. Ой, як гарно! І в кожній цій хатинці щось продають. Друзі, сюди треба їхати з баксиками, з товстелезними гаманцями, якщо хочете щось купити. Тому що тут є що купити, друзі. Є що купити. Подивіться на цю річечку. Вона вся в сніжку. А сніг який чистий. Сніг чистий. Коля, як тобі колорит Буковелю? Розкажи. Дуже, дуже гарно, симпатично, красиво. І над нами літають військові літаки. Так, так. А повітря яке? Да? Різке повітря. Ти відчуваєш? Так. Класно. Чистота. І дуже багато дивимося, що ходять з лижами люди в комбінезонах своїх гірськолижних. Коротше, я це все знаю, тому що я в молодості це все пройшла. Так що я знаю, що таке лижі, друзі. Що там? Вироби з дерева. Тут дуже красиво. Да, да. Ну, горішки і грибочки наверху он Це стоять. все є, це все є. Це там, все їхнє, це їхнє надбання, да. Грибочки, горішки, вина, он місцеві, настоянки. А скільки така пляшечка стоїть? 200 гривень. 200 гривень? Там літр, так? Півтора літра. А, там півтора навіть. Ага. Це червоні були? А он ті сири, що ми бачили на водоспаді Пробій. Такі ж сири, такі ж самі. Он ковбаси, сири, друзі, все, що хочете. Он Косівська. От цікаво, скільки тут коштує. Пам'ятаєте, мольфар я вам показувала? Пані, скільки чашка Косівська? Пані, скільки чашка? 600 гривень. Це хороше. Я бачу. Оля, посмотри, в мольфарі таке 1200 коштує. Ой, прелість, зараз я собі візьму, друзі. Бо буду жалкувати потім. Ну, бач, о, да. це підписано, а та ні. А та ні, а ця скільки коштує, подивись. А, і це Ну, підписано. мені треба, щоб гарні були. Підписані вони вже чи не підписані. Тут 700, 700. Да. Угу. А оця маленька макітрочка 700. А ви щось можете вступити, пані? Ні, бо я продавець. Друзі, в Буковелі надибала по нормальній ціні косівську кераміку. Потім розкажу вам, по якій. Так, ви будете дуже здивовані, друзі. Чашки 600, чашки я брати не буду, мені не треба. От, я хочу оці дві маленькі макітрочки взяти.
Дуже красиві, оці дві. Бо я хочу, щоб вони різні були. От, так що. Угу. Беру. Ще з сонечком вам познімаю. Дивіться, яке сонечко. Прелість. Ой, гарно. Друзі, наша екскурсія по Буковелю приходить до кінця. Ми поспішаємо в автобус, тому що у нас ще є певні локації на цій екскурсії. В Буковелю ми були 1,5 години. Ну, це мало, друзі. 1,5 години – це мало. Так, біжимо до автобуса, як оті олені завжди на екскурсії. Уже поспішаємо до нашого автобуса біля готелю Ганс. Вон там підйомник. Біля самого готелю підйомник, друзі, бачите? А там нагрівши тільки. Просто підняли, просто закликало тут. Заходиш, сюди. Друзі, закінчилась наша екскурсія. Що ви думаєте? Ми такі, знаєте, крутіші туристи. Ми прийшли найперші і чекаємо нашого автобуса. Зараз буде автобус і їдемо далі. Ще у нас в цю екскурсію входить обід. Я покажу обов'язково наш обід. І ще у нас одна локація. Ось вам і курорти. Ось машина на бельгійських номерах. Так, пішли далі. Подивіться автопарк. Оце вам Польща. Да, Польща. Так, це хто у нас? Молдова. Да, Молдова. Далі хто? Знову Молдова. Бачите, друзі? Ось вам Буковель. Тобто це престижний, дорогий курорт. Да, зрозуміло. Бачите? Молдова. Щось Молдова полюбляє наші Карпати. Ага. Да. Київ. Ну, я вже не буду по машинах показувати. Ну ти подивись, всі позашляховики. Ти бачиш, які машини? Подивись. Ну, да. І вони так засніжені, тобто тут люди живуть. Живуть. Вони живуть тут. Вони у цьому готелі Ганс. Ганс. Все їм покажемо. Да. Да. А ви будете розказувати про Ірину і Миколу, які приїхали у відпустку на 7 днів. Розумієте, друзі? Ви щось поплутали, мабуть. Я до хейтерів. Ось Порш, Румунія. Ну все, ми ж не будемо. Коля. Да. Тут Спар. І Ганс ось так виглядає з таким автопарком. Бачите? Ось так. Еліта наша і не наша.
закордонна відпочиває в нашій місцевості в Буковелі. Це якась гора. Як він сказав, як гора називається? Дивіться, ми на перевалі у цьому гори Нижня Прилука, є ще й Верхня Прилука. Це в долині село, через яке ми заїжджали. Ну, найкраще там трошки лівіше стати, бо тут дерева закидають. Або, туди ту стежечку і трішки пройтися. Бачите, куди ми де пішли. Там також лісу вже немає і краще буде панорама Краса. села. А за селом гори, гордани. Ну, на жаль, не видно. Давай я тебе отак. Курган. У нас тут 10 хвилин на цій горі. Просто краєвид вам заснімаю. І зараз валить сніг, тому і не дуже добре і видно. Друзі, наша екскурсія добігає кінця. Оце ж ця гора, це остання локація. Потім у нас обід. І все, і потім нас везуть в Яремче. Зараз на самій горі знаходимося. Он всі роблять сесію. Подивіться, яка краса. Там внизу село Паляниця. А ще які гори тут, Коля? Там гори Хом'як, Синяк, Довбушанка. Ага, Не розуміло. видно, бачиш? Не видно. Якби сонце було б видно. Друзі, це не для слабонервових, таких як я. Подивіться, он там село Паляниця, нам сказали. Я збільшую. Ну, пейзажі тут такі, друзі, а повітря таке, що красота. Зараз я вам себе познімаю. Зараз така заметіль, і ви, мабуть, нічого там не бачите. Ну, що видно, то видно. Ось так. Ми дуже задоволені цією екскурсією. Класна екскурсія. Друзі, ми зараз на вершині перевалу. Позаду нас внизу село яке, Паляниця. і там далі гори. Хом'як, Синяк та інші. А там сонце. Зараз я крутанусь, і ви побачите сонечко. Позаду мене. Там десь сонце. Вийшло. Ось так. Туристи, гарнолижники. Дивіться, який сніг. Це вершина перевалу. І яке сонце. Опа. На горі балдієм. Ось гора, он краєвиди внизу які. А, друзі, оце справжня казка зимова. Де б ми таке побачили? В Києві ви таке не побачите, друзі. Не побачите. А ото наш жовтенький автобус. Ми вже туди йдемо. Це, може, символ цієї гори чи що? Так, це така, мабуть, рамка. Він Для не фото. гарний. Рамка для фото. Да. Все, від'їжджаємо. Друзі, нам принесли печеню. Ми замовляли в горшечку. І пательню ще мають принести. Компот у нас. Да? І пательню ми замовляли. Зараз вам покажу, де ми сидимо. Ось наша компанія. І ось такий зал. А Колі принесли пательню. Так. Дивимося, що тут. О, Бач, Клас. гаряча пари. да. Картопля, овочі, під пармезаном, до речі, вона. Так. Да. Смачного, Коля. У мене печення, я свою печеню вже їм. Ух, яка краса. А це ж наступна локація наша. Ми приїхали на наступну локацію На водоспад. після обіду. Да. Ось так. Який ліс. Я просто в шоці.
Друзі. Ось так йдемо в цю красу. І ми йдемо туди кудись на водоспад. Вау! Клас! Оце так віковічні ялинки. Чуємо і бачимо навіть, як рухається вода, не тільки чуємо. Сюди ми йдемо. Дивіться. О. Блогер себе знімає. Хто, як не блогер, себе ще зніме? Дивіться, в якому я лісі. Це щось, друзі. Це щось. Подивіться. Гору піднімай. Ого. Ну як вам височінь? Ого. Друзі, сказати, що я здивована і мене переповнюють емоції, це нічого не сказати. Я просто щаслива. Ідемо горами. Ой, і тут якась капличка отака. Бачите, друзі? Це ось дивись. Вічна Капличка. пам'ять героям Небесної Сотні та бійцям АТО. Таку капличку зробили в лісі. Обережно, Коля. Ти дивись, а то, коротше, біжимо за екскурсоводом. Да, і тут в лісі, в несходимому лісі, стоїть така ізбьонка, хто б міг подумати. Да. І карета біля ізбьонки. Да. Ну, а ми далі йдемо. Наша група побігли, вони аж туди кудись, Господі. Ой. Ну і я за ними. Друзі, я в лісі чекаю свого Миколу, тому що екскурсовод нас привіз на ще одну локацію, але він не попередив, що дуже крутий спуск до того каньйону, до того водоспадику. Тому я не спустилася, і вся наша група не спустилася, вони повернулися в автобус. А він побіг, екскурсовод. Ну і Коля ж за ним. Так що чекаю Колю. Я не ризикую, друзі, тому що, ну, навіщо мені ці ускладнення? Я не планувала таких крутих спусків. Я вам зараз покажу. І я бачу там Колю за сіткою, він ходить. Ось цей водоспад. Там десь Коля. Ну і щоб до того водоспаду дістатися, треба, я ж кажу, коло дати. Ось із таких крутих стежок. Зараз підійду на краєчок і покажу вам. Ось туди. І ще туди вниз. Я подивлюсь на ці предковічні ліси. Гарно. Ще одна дівчинка не пішла, а всі інші повернулися. Бачите, як буває. Покружляю вас трішки.
Он Колю з телефоном бачу. Іде. Зараз він іде. Он піднімається. Бачите як? Ну як тобі спуск цей? Комфортний був? Нормальний. Да? Ну бачиш, я не Я захотів. бігом збігав і назад бігом. Ну це ж спортсмен. Нормально. Ну ти спортсмен, розумієш? Так. Ну що, Коля, підходимо після екскурсії вже до себе, да? Друзі, ось наша вуличка, впізнали її? От і ми йдемо по вулиці. Трішки, ну я б не сказала, що заморилася. Зараз я вам розкажу. Пам'ятаєте, як ми по східниці ходили? Прилетів коментар, що в минулому році була краща поїздка. Ні, друзі, в минулому році була поїздка сама собою крута. У нас всі поїздки Да. найкращі. А це подивитись ці дві серії, от про Буковель, про Динопарк, і подивитися. Світлом, Да. під фонариком. Ні, ну я зараз зайду на територію свого будинку, покажу вам, як там. От, так що не поспішайте ви з висновками, тому що вже Ніно чи хто там написали, що була краща поїздка минулого року. Ні, друзі, так не піде. Всі поїздки наші круті. Дійшли додому, а тут же он яка краса, бачите? Все підсвічується. Вогники. Заходь Ого, по місточку йду. Бачите, як гарно. Я тихенько йду, щоб не впасти на цьому місточку. Так, жива зйомка вам. Реалістична. У мене завжди тільки реалістичні зйомки. Опа! Ну як вам пейзажик? А ось наша Марго. Да, світло є, я дивлюся. Так що зараз будемо зі світлом, буду відео робити. Оце вузенькі вікна, це лестниця Да, да, вертикальна. да. А от качельки такі, бачите, дитячі. Майданчик Ну, дитячий. класно, все тут добре. Стиль лофт, я так розумію. Стиль лофт.